Вітаю! Час погоди на телеканалі Вікка. 1 липня в області небо буде ясним. У Черкасах буде до 28 градусів в день та 19 вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці переважно сонячно. Температура триматиметься в межах 28-30 градусів тепла в день, вночі ж буде 20 вище за нуль. У Каневі та Золотоноші сонячно. Стовпчики термометра в день не піднімуться вище 28 градусів тепла, а вночі ж 19 по значкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина чекає сонце. В день 28 градусів над нулем, уночі ж 19 тепла. А з вами була Анна Білик. Бажаю вам продуктивного тижня. До зустрічі на телеканалі Вікка.